Так, привіт. Привіт, Романе. Радий тебе бачити. Живий, здоровий? Ну, слава Богу. Тут, здається, іноді небезпечніше, ніж на лінії зіткнення, на лінії фронту. Тебе намагалися орками спокусити спутником В, вакцинуватися в Москві? Ну, насправді, тут ж інших вакцин немає, тільки російські. Якщо я от так от до цього дозрію, або поїду Файзером американським додому вакцинуватися, або тут, якщо, ну, тут я не бачу, розкладемо це питання на дві частини. Політику окремо, медицину окремо. Ну, бо поки не вакцинувався. Зрештою, я бачу, що Австрія вже теж веде переговори про спутник, тому мені здається, що часом це стане таким геополітичним мегапроєктом Путіна, як Олімпійські ігри в Сочі, і буде історія з спутником для нього черговим прикладом світової домінанти над країнами, які він хотів би взяти під свій вплив. Ну, сьогодні Сергій Лавров, перебуваючи в Індії, хвалився, що вони отримали замовлення на 750 мільйонів доз. І крім того, так, мені ці наші російські недрузі дуже подобаються, що окрім цього, треба так було далеко летіти, про вакцини поговорити. І насправді він висунув ультиматум нашій державі в частині війни і миру. Вони вимагають виконання Мінських угод по російському розумінню. Тобто початок прямого діалогу, вибори, ну, коротше, визнання окупаційних адміністрацій, ну, і визнання як результат факту громадянської війни, ну, за російською логікою. Такий розклад наразі. От тому я тебе і запитав першим питанням, що відбувається, чому Путін починає сукупчення військ на кордоні України і Росії, що спровокувало навіть міжнародний ажіотаж. Український президент поговорив із президентом Байденом, із прем'єром Британії Джонсоном, із Трюдо, прем'єр-міністром Канади. І так розумію, що ситуація змусила навіть НАТО більш проукраїнськи мислити загалом. Да, ну він же спілкувався з Столтенбергом, з генсеком НАТО. Насправді, ну, слухай, наші з тобою розмови дуже контроверсійно сприймають часто у мене на каналі. Так ось, ти знаєш, хтось хвалить, хтось навпаки, але є одна слушна пропозиція, що в ситуації, в якій ми знаходимося, треба терміново припинити українцям ділитися на парахоботів чи зелеботів, а просто зрозуміти, що ми всі українці і стоїмо перед одною спільною загрозою. Росіяни не будуть розбирати, вони навіть не будуть розбирати чи цих, як його там, тих, хто готовий підтримувати ОПЗЖ. Їм на цих людей теж насрати, вибач за прямоту. Що відбувається? Ну, як завжди, Володимир Путін намагається торгувати миром та війною. Ні, не миром, війною. Вони ж завжди створюють якісь проблеми, а потім пропонують їх спільно вирішувати, створювати якісь майданчики і так далі, і так далі. От згадай, після вторгнення в Україну в 2014 році і бої 14-15 року, зрозуміло, що весь Захід сказав, що зовсім з глузду з'їхали наші продавці газу. І що він тоді зробив, Володимир Путін? Вони розпочали сирійську кампанію, таким чином, ну, повернулися до світової політики. І, власне, тут такий самий алгоритм. Зрозуміло, що тут їм треба вирішити і такі практичні питання. Те, що я тобі сказав про ультиматум Лаврова, питання води в Крим ніхто не відміняв, Північний потік 2 теж ніхто не відміняв. Тобто тут комплексний такий момент. Вони зараз розпалюють бійню на Донбасі. Чи перетнуть всі ці армади кордон і чи зайдуть вони на окуповані території? Питання відкрите. Я, наскільки розумію, що, можливо, сам Путін ще рішення не ухвалив, і це буде залежати від консолідації західного світу, ну і саме головне, від спроможності України. Тобто росіянам треба всіляко пояснювати, що
товариші, хто ви там, брати, не брати, нам не важливо, яку ви термінологію проти нас вживаєте щодо нас, там брати чи нацисти, бандерівці, вас жде тільки одне – те, що роблять з загарбниками, в даному випадку не нацистськими, хоча, можливо, це слово теж можна залишити, а російськими. Ну, я згоден, що Путін вирішив протестувати реакцію світу, він взяв їх на понт. В першу чергу його цікавив Байден, він намагається зрозуміти, якою буде його адміністрація, і він пішов на це загострення, аби його так прощупати, знаєш. Як далеко можна зайти? Ви бачили, що з боку Америки була достатньо стримана комунікація з Києвом певних два місяці, а за один тиждень ми отримали, знаєте, як всі дози одночасно. Тобто, і Pfizer, і Pfizer наприкінці. І наприкінці ще Pfizer. Це рішення, я так розумію, вівторка, президент оголосив, що буде 10 мільйонів доз Pfizer закуплено в цієї компанії виробника, але був державний секретар з Кулеби спілкувався, міністр оборони США з нашим міністром оборони Таран, так, його прізвище? Я вже думаю, що я не перепутав прізвище. Керівник генштабу Хомчак з начальником штабів американців, помічник президента Єрмак і помічник президента Саліван, то ще голова офісу і помічник. Але тут треба розуміти, що Саліван – це не те, що в нас там помічник один з 20, який займається. Що це фактично керівник Ради безпеки Америки, то секретар Ради безпеки, як аналог такого. Так, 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 це дуже потужна, потужна і впливова посада. Ну так, Патрушев в Росії, я так розумію, теж аналог так, цій посаді. І от з Єрмаком, і в кінці дзвінок Зеленського і Байдена. Тобто, мені здається, Путін відчув, що з боку Америки в потрібний момент включається вся адміністрація, і експериментувати жодного сенсу йому немає, тому що це буде гра з невідомим фіналом. Тобто, ну, якщо він почне вторгнення через кордон, що буде взамін, він не може передбачити цю реакцію. Сухопутний канал, прокласти сухопутний шлях до Криму, ну, це... Малої крові він точно не зможе це зробити. А питання водопостачання, наскільки я розумію, читав в пресі, і той самий Білковський мені казав, що вони поступово вирішують. Вони там станції будують опріснення води, вони там насоси купили, які Siemens, санкції, які зможуть артезіанську воду зглибоко качати. Тому питання води не буде стояти так гостро, як вони стояли, можливо, перших років після окупації. Тому, я думаю, він просто традиційно взяв на понт світову спільноту, як він і брав, наприклад, Обаму, він легко брав на понт, і, на жаль, Обама часто вівся на це. От з Байденом, думаю, відчув, що не проходить, і так, думаю, буде поступово відповзати з риторики, що ми нічого не планували, ми саме пересуваємося по своїй території, як вважаємо, в якому вважаємо напрямку, власне кажучи, те, що сьогодні Пісков, сьогодні вівторок Пісков. Тому я внутрішньо російської політики немає нічого такого, щоб змушувало Путіна йти на таку радикалізацію. Я правильно розумію? Тобто ніяких короткострокових задач він зараз не потребує вирішувати. Ну, в теорії так, розумієш, але як воно буде розвиватися на практиці, тобто я, якщо ми логічно це розкладаємо, повністю з тобою згідний, і тут, бачиш, коли ти перераховував контакти українських посадовців з американцями, тут кого треба виокремити? В першу чергу це американських військових, тобто топ американської армії, як політичної, так і безпосередньо військової, вони контактували не просто так. Я думаю, що все прораховано, кількість танків і в разі чого, скільки джавелінів треба буде терміново доставити в Україну. Це все не прораховано, і вочевидь про це сказали і росіянам, тому що не були контакти військових російських і американських, тобто тільки сам факт цих перемов без жодних подробиць. Я не думаю, що наразі їм є про що поговорити, тому що в тій самій Сирії там механізми взаємодії і обміном інформації, вони всі налагоджені. Розумієш, я за що просто презираю і наших сусідів росіян? За те, що от
те, що ти перерахував, за це заплатять життями безліч людей на лінії зіткнення. Наші військові, російські військові або їх колаборанти, місцеве населення. Це тільки для того, щоб показати світу, що яка Росія потужна. Я не знаю, як на мене, це просто урок для всіх, що росіяни можуть експортувати лише війну. І треба, от мені здається, це постійно проговорювати в Україні, тому що у нас дуже багато народу думають, та якось воно буде. Гірше не буде, ну, тут без ніяких асоціацій, тому що це нереальна, реальний момент сьогодення. Але ж росіяни, давайте подивимося, що вони зробили. Колись квітучий Донець перетворився в російську клоаку. Звідки люди тікають і будуть тікати, тому що за останнє вони ж там почали придумувати примусову мобілізацію. Ну це що? Це просто люди фактично стали заложниками Володимира Путіна. Ну і так, сьогодні Денис Казанський опублікував відео Маргарити Симонян. Це таке публічне міжнародне обличчя російської окупаційної пропаганди, я так сказав. Вона редактор Russia Today, так? І вона сказала, що треба, щоб Донбас долучився до Росії. Таким чином, можливо, навіть підійшовши певним міром цих гра нервів, так? Вона долучилася до неї. Але я не думаю, що насправді Путіну Донбас потрібен. Якби він був потрібен, він би це питання вирішив ще 6 років тому. А йому треба просто дестабілізація постійно української внутрішньої ситуації через Донбас. І тому він грає от цей сценарій «тягни, штовхай». Так. Але загалом, я от що звернув увагу, в самій Росії все ті ж догладь, хіба що Навальний пішов шляхом, скажімо, голодування і заклики до медичного лікування. Те, до речі, яким способом Юлія Тимошенко теж намагалася вийти з в'язниці. Як ти думаєш, вийде щось Навального? Чи там не всі слідкують, лікарі, наприклад, прихильники Навального, їх чимало, вони прямо чергують під тюрмою, де він сидить, вимагаючи, щоб їх допустили до його огляду. Ну там в цьому Покрові навіть сьогодні, тобто вівторок, була акція, декого затримали, навіть іноземних журналістів затримали. Але я би цю історію в контексті наших україно-російських слова стосунки тут не підходять, потенційних бойових дій безпосередньо з потужними російськими силами взагалі не розглядав, тому що наразі карта Навального бита. Все, він сидить в в'язниці. Зрозуміло, що Путін буде торгувати Навальним, як колись торгував Олегом Сенцовим і іншими українськими бранцями. Тому розраховувати на російську позицію в лапках не варто. І знову ж таки, поміть, вони ж війни з Україною не помічають, вони там з корупцією хочуть боротися, ще щось. Я розумію, що інших буйних тут немає, але це теж дуже-дуже показово, і розміщення їх штабів на окупованих територіях, це теж говорить про те, що... Штабів Навального. Це цікаво. Навальний розмістив свої штаби на окупованому півострові Крим, а партія «За правду» Прилєпіна Міронова, «За правду справедлива Росія», зробила те саме, тільки в окупованому Донецьку. Виникає питання, а де між ними різниця в українському кейсі? Її, я відверто кажучи, особливо не бачу. Ну, мені навіть здається, що це була свідома провокація вже Кремля, щоб руками Прилєпіна розмістити в Донецьку, таким чином показати, що, скажімо так, Навальний нічим не кращий, ніж той самий Прилєпін. Тобто свідомо це зробив. Навальний розміщав штаби просто чисто з логіки російських політиків, що це, типу, вже наша територія. Да? А Прилєпін розмістив там, міг ще, не знаю, в Придністров'ї розмістити десь на країнах окупованих на Кавказі. Таким чином, нівелюючи вже, його Україна не цікавить. Його цікавить нівелювати самого Навального всередині міжнародної спільноти, де показувати його одіозним, який визнає Олексій Анатолійович чудово уявляв, що буде така реакція в Україні. І не тільки в Україні. Їх ніхто не тягнув в Крим.
Ну, ми знаємо його ставлення до Криму, скажімо так, воно навряд чи зміниться найближчими роками, можливо, і ніколи не зміниться. Але я все одно був прихильником того, щоб Навальний був фактором, який дратує, дестабілізує і дискредитує світовій спільноті Путіна. Тому в цьому сенсі я бачу його певну користь для України. Ну, я знаю, що в Росії є певна кампанія за те, щоб йому дали Нобелівську премію миру у 21-му році, таким чином витягнули його з тюрми російської. Я не знаю, чи це серйозні плани, чи це такі фантазії, чи в соціальних мережах, але зустрічав такі повідомлення. Я не думаю, що Володимир Путін якимось чином на все це не відреагує. У нас Надія Савченко теж була і героєм України, і народним депутатом, і безліч різноманітних її регалій виписали для того, щоб витягнути її з полону. І в певній мірі це вплинуло, але ж розумієш, тут все одно на шальки терезів ставити не варто їх, бо Савченко та сама, вона була фактично рядовим учасником збройного протистояння. А Навальний претендує на саме головне, на російську владу. За це тут не пробачають. Я, знаєш, от, в контексті от наших першої частини розмов про війну і мир, сьогодні ж яка була заява? В Кремлі заявили, що для Путіна безпека громадян Росії, тобто росіян на Донбасі, яким вони надали паспорти, є пріоритетом. От це от важливо. Тобто вони якби натякають, що в будь-який момент можуть там застосувати збройні сили для того, щоб захистити жінок і дітей. Ну, да. А наразі вони стоять за спинами цих жінок і дітей. Оце, мабуть, варто проговорити. Ну, з іншого боку, ця вся історія з Путіним, воно трансформувало дуже сильно Зеленського. Воно зробило його на другому році президентства найбільш затятим адвокатом інтеграції в НАТО і певним чином штовхає вже саме НАТО до якоїсь визначення. Ну, поки ситуація була заморожена, питання гостро не стояло. Коли ситуація починає накалюватися, знову повстається питання, що з Україною? Чи Україна має шанс на вступ НАТО або хоча б на програму здобуття членства, Membership Action Plan, чи ні? І в цьому сенсі Путін, якби граючи в свій сценарій, допомагає і українському сценарію, посилюючи проукраїнське лобі і переконуючи ще більше Зеленського в тому, що це єдиний шлях для України. Тому певним чином він нам підіграє теж. Несвідомо, можливо, але таке теж присутнє. Згода. Я, знаєш, що хотів у тебе запитати? Зрозуміло, що позиція НАТО, вона не змінюється по відношенню до нас. Вони завжди говорять про відкриті двері і про реформи. І за підсумками цієї телефонної розмови Байден-Зеленський, в цьому релізі що було сказано? Зрозуміло, питання війни і миру перше, а далі йшла мова про реформи. Там реформа Конституційного суду, взагалі судова реформа і оце боротьба з корупцією. На твою думку і за твоєю інформацією, якимось чином Офіс Президента буде змінювати, акцентувати свою роботу саме на цьому? Бо це реально є дорога в НАТО в тому числі. Ну, я дивись, по боротьбі з корупцією тут я бачу прогрес в тому, що НАБУ знову в спокійному стані. Отак от, пам'ятаєш, десь місяць тому була дуже серйозна напруга, що Ситника знімають, щоб зараз там внесений був законопроект спеціальний, який передбачав, що Ситник втрачає посаду миттєво, а потім конкурси, там виконувач обов'язки. І тоді мене достатньо активно теж тролли, атакували, провокували на певні заяви, навіть коментатори, такі, ну я б сказав, недружні або несвідомі, які кажуть, ну давай там, скажи, що Зеленський руйнує антикорупційну систему і так далі. Я сказав, що дозвольте, я буду максимально нейтральний і докладу просто можливих зусиль для того, щоб ця ситуація врівноважилася. І я думаю, що кожен по малесенькій краплі тут доклався, і ситуація, слава Богу, вирівнялася. До Ситника, мені здається, зараз жодних критичних таких от сценаріїв не буде застосовано. З іншого боку, сам Ситник вже знає, що ну, в нього повноваження через рік закінчується, це легально буде закінчитися. Він сам таку риторику застосовує, що вже там восени цього року всі розуміють, що він ідеї буде такий, ну, як кульгава качка, це такий термін не образливий, а просто
дипломатично в світі. Там, коли президент США програє вибори, він теж це кульгавою качкою, тобто він іде. І тому вже починається певний такий транзит влади. І тут теж саме. Тому моє розуміння таке, що ситуацію відпустили, Ситник лишиться до кінця повноважень, десь восени почнеться підготовка до конкурсу, конкурсний відбір, ситуацію врівноважили без жодних різких рухів і пішли шляхом подання в Конституційний суд законопроекту, щоб все-таки за президентом призначати голову НАБУ. Тому що там була дискусія, хто це буде. А це значить, що це перше читання, друге читання, КС дестабілізований, тому це швидко не відбудеться. Тому таким шляхом напруга по Ситнику зникла, і це добре. І я вважаю, що було правильно от саме такою певним софт-лобізмом цю ситуацію врівноважити, ніж виходити з різкими заявами і лише поляризувати, я сказав так, команду влади, яка завжди не була однорідною. А тут радикалізація посилювала б дуже сильно протиборчі табори, і це б конфлікт тільки накалювало, замість того, щоб його заспокоїти. Друге, це питання там електронних декларацій, щоб повернути більш суворе покарання. Оскільки це вже декларування цього року відбулося, це значить, що суворе можливо тільки з 22-го року. Я думаю, що це протягом року вирішити можна. Тоді ж була проблема в тому, що Зеленський не контролював слуг народу через цей процес розхитування, мобілізація людей Коломойського, Коломойський, Медведчук розхитував. Зараз, після оцих двох місяців різких, жорстких кроків, слуга народу знову мобілізована, і Зеленському буде простіше проводити рішення. Тому, думаю, по деклараціям проблем не буде. Керівник САП, спеціалізованої прокуратури, ще не визначений, але там дуже багато гідних людей подалося, з числа прокурорів САП, детективів НАБУ, там є люди, які Мартиненка розслідували, Онищенка. Я буду сподіватися, що хтось з цієї гвардії прокурорів переможе. А далі в нас питання судової реформи – це величезний блок. Я не можу сказати, коли воно там зайде в процес вже імплементації. Але це вимога МВФ, тому цього не уникнути ніяк, це питання буде стояти. Думаю, що судову реформу можна було вже почати, але і ніколи не пізно почати, я так скажу. Тому чим раніше почати, тим краще. Цього не уникнути, мені здається, всі усвідомлюють, і Зеленського є певний там трирічний план цього перетворення. І залишається в нас питання, це ж МВФ, у нас питання бюджетного дефіциту достатньо гостро стоїть, тому що є в нас навіть підняття мінімальної зарплати вимагає більше видатків з бюджету, а зарплату підняли, економіка просідає. Ну, у нас, з іншого боку, є великі дуже золотовалютні резерви, рекордні там за десятиліття, і тому ми можемо пройти пік навіть виплат цього року без грошей МВФ. Тобто це не буде критично, грошима золотовалютні резерви можна буде перекрити. А загалом питання реформ, я думаю, що цей дзвінок, він відкрив певне вікно можливостей. Тобто з Зеленського були певні, я б сказав, не те, що побоювання, а таке, ну, очікування. Да? Чи ми в діалозі з Байденом, чи ми так на відстані протягнутої руки, але не контактуємо. Цей дзвінок прийшов, всі кажуть, дуже добре. Сергій Сидоренко з «Європейської правди», який є дуже критичним до Зеленського, написав великий звіт про цей дзвінок, каже, що все робить дуже добре. Я думаю, що для Зеленського це питання теж буде про персональних інвестицій. Він дуже офіційно, тобто ми ж до нього по-різному може ставитися, але він дуже амбіційний. Він хоче показати себе як ефективний, той, який взяв слово, дотримався слова, показав результат, з яким асоціюється успіх України. Тому оцей дзвінок, мені здається, він його якби, ну так, його паруса надув повітрям. Оцей дзвінок. Плюс тут Путін зіграв насправді таку деструктивну для себе, позитивну для нас роль, посиливши увагу до України. І тому мені здається, його паруса надуть. Плюс, якщо ще Чаус знайдеться і дасть свідчення якісь там проти Порошенка, це має перед Порошенком перевести в позицію нападаючого, в позицію такі, які захищаються. І ми вже, я вже бачу певні там кроки. Ну, такого середовище його прихильників, там Березовець, Дар'єв, Омельян, які починають там справою Чаус певним чином маніпулювати. Тобто, скажімо так, Зеленський, ну, мені здається, виходить весну в такій достатньо гарній формі. Ще й Pfizer підписали.
якщо пройдемо пік по коронавірусу без великих втрат, то, в принципі, ну, на другу річницю президентства, інаугурації, в травні він вийде, я думаю, в хорошій формі і в хорошому настрої. А це значить, що вікно для реформ буде відкрите, бо якщо в нього хороші рейтинги і консолідована фракція, то він може це робити знову монобільшістю. Отак я сказав. Розумію, що там частина твоїх глядачів скаже, що я там зелебот, прихильник. Те, що його прихильники цього особливо приховую, а те, що я вважаю, що в нього є унікальний шанс, він має цей шанс втілити в життя, то мені здається, навіть ти зі мною встановиш. Ти знаєш, Сергій, мені дуже сподобалася одна твоя фраза про те, що нам треба за Зеленського боротися. Тому що за кого б ми не голосували в 2019 році, є результат виборів, і зараз від особистості діючого президента багато чого залежить. І в питаннях війни і миру, в питанні реформ і так далі, і так далі. Хтось називається там Капнікова демократія, хто ще якась, хтось називає, що це там, не знаю, зовнішнє керування. Мене насправді це не цікавить. Мене цікавить результат, де ми будемо завтра, післязавтра і, відповідно, через 3 роки, коли закінчиться перший і останній, або перший і не останній строк діючого президента. Тому я все ж таки, мабуть, пропоную завершити на цій ноті, що так, внутрішня політика, вона завжди залишиться, і у нас гівна один на одного вистачить, я так розумію. Це демократія, в Росії цього немає. Звичайно, але в питанні зовнішньої агресії плече до плеча, і тільки таким чином ми можемо зберегти себе, а це можливість для того, щоб президенти України спілкувалися з президентами Сполучених Штатів, і вони казали, давайте робіть реформи, бо не буде України, не буде де робити реформи. Це, по-моєму, зрозуміло. Я згоден. Сергій, дякую тобі за розмову. Дякую за зв'язку.